Укрзалізниця випустила власні акції. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку зареєструвала випуск акцій публічного акціонерного товариства Укрзалізниця. Про це повідомив голови правління компанії Євген Кравцов, передає прес-служба Укрзалізниці. Це історична подія для нашої компанії. Сьогодні забираємо сертифікат про випуск акцій ПАТ «Укрзалізниця». Починається новий етап реформ компанії. Зазначив керівник компанії. Нагадаємо, що 100 акцій «Укрзалізниці» знаходяться в держвласності. У 2015 році кабінет міністрів зареєстрував ПАТ Українська залізниця, створений на базі Державної адміністрації залізничного транспорту України. Компанія почала свою діяльність як акціонерне товариство 1 грудня 2015 року за матеріалами сайту Ньюс.